У Вінниці розпочалось весняне обстеження автошляхів. Озброївшись рулеткою та будівельним рівнем, даївці міряють глибину та ширину вибоїни на них. Якого розміру ями на дорогах, біля люків та вздовж трамвайних колій, ми роздивлялися разом з інспекторами. Разом зі снігом зійшов і асфальт. Яма на ямі – картина майже буденна. Тож по весні даївці за давньою традицією беруться за експертизу вінницьких доріг. Глибину вибоїн міряють вручну – рулеткою чи будівельним рівнем. Усі цифри заносять до протоколу. На проїзній частині вулиці Глібо-Успенську безпосередньо ямковість. Глибина якої складає майже 14 см, довжина 90 см, шириною вона складає майже 60 см. Тобто ця яма становить небезпеку для водіїв, тому що заїжджає в неї, водій може пошкодити як безпосередньо сам транспортний засіб, кодову частину його, так і колеса автомобіля. За державними стандартами глибина ями на проїжджій частині не повинна перевищувати 4 сантиметрів. Її площа при цьому не враховується. Якщо більше, відповідно, мають бути вжиті негайні заходи щодо ліквідації цієї ямки або вибоїни, або позначення цього місця відповідними знаками, для того, щоб учасник дорожнього руху, водій, зміг вчасно відреагувати і об'їхати. Латати ями вже почали на Соборні. Зранку тут кипить робота. Гріється асфальт. І ями вистачає, і асфальту вистачає. Роботи хватає. Не жалуємося. Важко? Важко, бо і погода сприяє цьому, що трохи важко, бо жарко. І так, машин дуже багато, інтенсивність руху велика. З кожним днем їх ще більше, раз тим більше і більше. Класти асфальт почали вздовж трамвайної колії. Роблять плавні відкоси, аби машини не стрибали і не руйнували дорожнє полотно. Технологія перевірена і проста. Проходить людина з бензодуйкою, вона видуває пилюку, видуває, дивимося, де є якісь спучені болото. Здовбуємо ломами, підчищуємо лопатами, ще раз продуваємо, ззаду проливаємо смолою. Там стоїть вібратор, який з допомогою рівня крутить мотор, двигатель і трамбує плита. І вода тече для того, щоб не залипала, не тягнула асфальт. Їхати та ходити по свіжому асфальтові можна одразу, кажуть дорожники. І доводять це. Підошви не липнуть. У відділі організації дорожнього руху кажуть, масштабний ремонт стартує 1 квітня. А поки збирають портфоліо на кожну з доріг. Водії ж тим часом долають ямкову смугу перешкод. Я в Вінниці не живу, але дороги ужасні везде, в принципі, в Україні. І їхати з Києва в Вінницю дуже страшно. А тут? І в Вінниці страшніше, ніж всього. Ощущаються ями на дорогах, больно, попі больно. Свіжі латки на дорогах з'являються двічі на рік. Вони головні прикмети весни та осені. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».